Не впорався з керуванням на слизькій дорозі. Зранку на Амурському мосту водій маршрутки наїхав на мокрі рейки і потрапив у заніс. Бус з пасажирами розвернуло на 180 градусів. Авто двічі вдарилося у відбійник. Постраждали двоє – керманич маршрутного таксі та один з пасажирів. На щастя, травми несерйозні. Постраждав сам водій та пасажир мікроавтобусу. Їх з швидкою доставили до 6-ї міської лікарні. А невідомо, які в них травми були? Забиттям відбулись. Попередньо стало відомо, що водій рухався по трамвайній колії, не впорався з керуванням, оскільки слизько. Скоїв наїзд на опору мосту. ДТП сталося у саму годину пік. В напрямку правого берега були перекриті півтори смуги руху та трамвайні рейки. Відтак утворився величезний затор. За півтори години побиту маршрутку таки прибрали, трафік нормалізувався. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте. We'll be right back.